ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки тижня, що минає. В студії працює Ольга Гериджук. Мої вітання. Отож, про усе найважливіше та найцікавіше впродовж наступної години. Розпочинаємо. В Україні запрацювала програма «Євідновлення». Українцям, яким російські загарбники зруйнували їхні оселі, держава видає житлові сертифікати на придбання нового будинку або квартири. Сертифікат можна отримати в Дії у розділі «Євідновлення». Процедура нескладна і нею вже скористались кілька тисяч наших співгромадян. Детальніше в сюжеті. Житловий сертифікат – це цифровий документ, що засвідчує та гарантує зобов'язання держави профінансувати придбання нового житла на заміну зруйнованому, пояснює приватний нотаріус Тамара Базюк. За рахунок цього житлового сертифікату, який видається в електронній формі, він може придбати житлову нерухомість. Це може бути квартира, житловий будинок, а також земельна ділянка, на якій знаходиться цей житловий будинок. Також житловий будинок садибного типу і земельна ділянка, на якій вони знаходяться. Тобто це має бути житлова нерухомість. За рахунок житлового сертифікату не можна придбати нежитлове приміщення, якісь торгові комплекси, земельні ділянки комерційного призначення. Перед тим, як отримати цей сертифікат, потрібно припинити право власності на зруйнований об'єкт нерухомості через портал «Дія» або ж у ЦНАПі чи нотаріуса. Далі зареєструвати в «Дії» заяву про надання компенсації за знищене майно. Після визначення суми компенсації сертифікат генерується в «Дії» і приходить сповіщення. Потім можна обирати житло для придбання і замовляти кошти. Усі розрахунки за цією програмою виключно безготівкові, наголошує нотаріус. Коли людина замовляє, наприклад, замовляє кошти на цей житловий сертифікат, вона їх отримує, вона повинна протягом 30 днів звернутися до нотаріуса і посвідчити договір купівлі-продажу нерухомості, житлової нерухомості. І так само, якщо, наприклад, він не встиг скористатися, покупець цим житловим сертифікатом, протягом 30 днів не знайшов житло і не оформив договір купівлі-продажу, він може повторно звернутися. Кількість таких звернень, звісно ж, не обмежена. Все проходить через Державний ощадний банк і Укрпошту. Уже кошти, які мають поступити на рахунок продавця, який продає нерухомість, він вже може сам вибирати банк, куди мають поступити кошти від держави. Майно, яке купують, має знаходитися на території України. Після придбання коштом сертифіката ця оселя також не може бути відчужена упродовж 5 років. Якщо будинок чи квартира, яку ви хочете купити, коштує дорожче, ніж вартість сертифіката, різницю можна доплатити із власних коштів. Залежно від того, чи це буде спільне майно подружжя чи ні, ми мусимо звернути увагу на те, що, наприклад, якщо майно, яке було знищене або пошкоджене і внесене до відповідних реєстрів, належало подружжю на праві спільної сумісної власності, то так, звісно, згода другого буде потрібна на придбання нового житла за житловим сертифікатом. Якщо ж це було його особисте майно і без доплати проводиться така купівля, власних докладення власних коштів, то так само не буде потрібна згода другого з подружжя. Зазначимо, що за житлові сертифікати можна придбати будь-яке житло – і новобудову, і на вторинному ринку. За один сертифікат можна купити тільки один об'єкт нерухомості. У Коломиї продовжують виплати військовим. Нагадаємо, для придбання амуніції та інших потреб захисники отримували грошову допомогу – 15 тисяч гривень. Про це повідомив міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Минулого року такі виплати отримали 425 воїнів. Хто ще не отримав допомогу, може зробити це цього року. Документи можуть подати як військові, так і їхні рідні у місцевому ЦНАПі. Всі права на пільги і виплати, які були у 2023 році, перенесені і закріплені фінансами у 2024 році. Що стосується конкретно 15 тисяч для спорядження, це є одноразова допомога, тому якщо хтось взяв у 2023, то у 2024 він не зможе взяти. Тобто воно на 2024 рік перенесено для того, щоб ми розуміли, що не всі могли принести там документально це. Що стосується допомоги на лікування, то воно діє і на 24-й рік. Тобто у нас є допомога на лікування для всіх жителів, це одна сума, а для військових це окрема програма, до 100 тисяч для військових, згідно рішення комісії, яка у нас є створена. Пріоритет у нас це є військові і соціальний захист військових і їхніх родин.
Ще 8 FPV-дронів передали військовим від громади Коломийщини. Це відбулося у межах флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ», який започаткувала районна військова адміністрація. Цього разу меценатом допомоги стало товариство з обмеженою відповідальністю «Коломияенерго». Деталі в сюжеті. «Коломияенерго» вже не вперше допомагає Збройним силам. Директор підприємства Микола Саєвич каже, підприємство хоч і невелике, але готове і надалі віддавати частинку прибутку на підтримку українських захисників. Закінчився фінансовий рік, якраз ми підбили підсумки. І по підсумках наш власник цього підприємства, Грабовецький Ігор Іванович, дав завдання таке, якщо у нас є доходи якісь, і все, чи є можливість така, надати допомогу Збройним силам України. Ми підрахували, що є в нас така можливість, і вирішили закупити 8 дронів і передати наші Збройні сили України. 3 FPV-дрони передали 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Також кількість 77-му батальйону 102-ї бригади ТРО. Ще 2 безпілотники для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, де проходить службу депутат Коломийської міської ради Віктор Фітьо. Гірсько-штурмова бригада вдячна громаді, людям, які залучилися до збору коштів, до виготовлення цих дронів. Вони дуже потрібні на передній лінії. Хочу подякувати 802-ї бригади ТРО за допомогу, бо на даний момент у нас іде дійсно дронова війна, не обличчя в обличчя, а дронова. Якби не ви, якби не громада, то би ми... Потреба у дронах на війні не втрачає актуальності, тож флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ» триватиме і в 2024 році, зазначає начальник військової адміністрації Любомир Глушков. Минулого року на звернення військовослужбовців ми започаткували такий флешмоб у Коломийському районі «Ударний дрон для ЗСУ». В рамках цього флешмобу більше 1000 дронів минулого року за рахунок коштів, які виділяли і громади, і меценати, і благодійні фонди, і просто громадяни, жителі нашого краю, було закуплено і передано для Збройних сил України FPV таких дронів. Вже в цьому році ми другого збираємося для того, щоб підтримати наших воїнів і надати їм таку допомогу. Хочу звернутися до всіх, хто має можливість долучатися, і щоб ця акція не зупинялася, продовжувалася, тому таких дронів треба дуже багато. Фактично це і розхідний матеріал, і кожний день сотня, може й тисячі таких дронів потребують наші військовослужбовці на передовій. 2 FPV-дрони для десятки придбали парафіяни церкви Уведення у храм Пресвятої Богородиці села Марківка. Кошти зібрали під час традиційної різдвяної коляди. Суму у розмірі 40 тисяч гривень передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Волонтери придбали безпілотники і вже найближчим часом повезуть їх на схід в рамках реалізації благодійної ініціативи «Сотня для десятки». Далі пряма мова настоятеля церкви отця Василя Ткачука. Люди стараються підтримати з усіх сил, люди стараються жертвувати для того, щоб ми могли якнайбільше допомогти нашим воїнам. Сьогодні якраз ми придбали 2 дрони для наших воїнів. Це все з коляди, це все пожертви людські. Люди якнайбільше стараються допомогти, щоб якнайшвидше у нас закінчилася війна, настала перемога. Ми на лікування збирали, ми збирали того року, здавали гроші для дронів також. І тепер ми ще далі, бо багато є людей, які воюють, хлопців наших марківських, ми хочемо їм якнайбільше допомогти. Ми зараз теж розпитуємо їх, що їм потрібно, чи може якийсь одяг, може якесь взуття, бо зима є холодно, може якісь теплі речі. І ми це все зараз також будемо придбати для наших воїнів. Щиро хочу подякувати всім жителям села Марківка за їхню допомогу для наших воїнів, всім тим жертводавцям, які допомагали і допомагають. І я знаю і вірю, що далі вони будуть допомагати, щоб поскоріше ми могли позбутися цього ворога і супротивника, який тероризує нашу неньку Україну. Військові зможуть вигідніше придбати житло у Коломиї. Наприкінці січня змінюються умови пільгової іпотеки, є оселя для придбання житла у Коломийській громаді. Зокрема, військовослужбовці зможуть купити більше за площею житло під таку іпотеку. У переліку змін і можливість придбати оселю на стадії будівництва.
Навесні минулого року у Коломийській громаді відбувся інвестиційний форум «Іпотека для захисників». Захід став майданчиком для обговорення потреб і пошуку можливостей оформлення пільгових державних іпотек на більш вигідних умовах, насамперед для військових. Тоді зібралися представники будівельного бізнесу, влади, банків, держустанов, пригадує міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Саме тоді озвучили основні проблеми і більше як півроку працювали, аби їх усунути. Ми зараз говоримо про іпотеку як державну іпотеку. Тобто держава зараз має програму під 3%, це і пільгова для тих військових, хто має контракт, силовиків, медиків, освітян. І 7% – це є базова ставка по іпотеці. Йдеться про держпрограму «Є-оселя». Більш вигідні умови придбання житла у Коломийській громаді стали можливими завдяки збільшенню для міста регіонального коефіцієнту, який коригує вартість одного квадратного метра нерухомості залежно від регіону. Якщо досі цей коефіцієнт у Коломиї був 1, то тепер це 1,75, пояснює Інна Ткачук, начальниця управління економіки Коломийської міської ради. Для Івано-Франківської області середкована вартість одного квадратного метра – це є 19 052 гривні. Наприклад, раніше це, грубо кажучи, якщо помножити на одиницю, тобто на цей коефіцієнт, воно так і лишалося. Та різниця людина мала внести за свій рахунок разом з першою, тобто з 20% з першою частиною. Зараз збільшився коефіцієнт, тобто людина може купити більше житло, скажімо так, для себе. А ще в Коломиї для будівництва житла за вигідними умовами виділили 10 гектарів землі на вулиці Маковея. Туди місто планує провести комунікації. Це зменшить вартість квартир, продовжує міський голова. Ми виділяємо землю, ми беремо на себе зобов'язання, що ми підведемо комунікації, ті, що наші, вода, каналізація, дороги. Це здешевить вартість потім майбутнього того житла. Ще одна зміна в Коломиї. За умовами пільгової іпотеки «Є-оселя» можна придбати не лише здане в експлуатацію житло, як це було досі, а й те, яке перебуває на стадії будівництва. Ми своїм рішенням хочемо, щоб це було не 5-10 квартир в Коломиї, а щоб це було сотнями квартир. Для цього це буде вигідно тоді, коли будуть 2-3-10 будинків. Тоді, бо коли так, як діє зараз, воно не відчується, тому що це будуються будинки десь по місту, де вже збудовані, вони мають свою вартість. А ми говоримо про той масив, коли буде будуватися квартири сотнями, тоді це суттєво буде інша ціна, чим є, скажімо, в іншій частині міста. Такі можливості – це і розвиток громади, переконаний міський голова, і шанс для придбання оселі, і прибуток для будівельних компаній, відповідно, наповнення місцевого бюджету. Буде попит, буде пропозиція. Але зараз, конкретно, якщо ми говоримо про той масив, бо ми ж не тільки чекаємо іпотечних коштів. Долучитись до програми «Є-оселя» може кожен громадянин. Зробити це можна через застосунок «Дія», пояснює Інна Ткачук, керівниця управління економіки Коломийської міськради. Суть цієї програми полягає в тому, що окремим категоріям осіб, а саме військовослужбовцям Збройних сил України, які служать за контрактом, силовикам, працівникам медичних установ, працівникам педагогам, тобто вчителям, і також науковцям, дається іпотека під ставкою під 3% річних. А решта населення – це з числа осіб внутрішньопереміщених осіб, з числа осіб ветеранів війни, учасників бойових дій, також осіб, які мають фізичні обмеження під час війни. І іншим категоріям осіб надається іпотека під 7% річних. Розпочинають діяти нововведення вже у лютому цього року, підсумовують у ратуші. І прогнозують, завдяки більш вигідним умовам іпотеки, населення міста найближчими роками може зрости на 20, а то й більше, тисяч осіб. Призначити потяг між Коломиєю та Сучавою просить Коломийська міська рада. Окрім того, на сесії міські обранці у зверненні до міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України та голови правління АТ «Укрзалізниця» просять також відновити залізничне сполучення між Коломиєю та Сигітом. До слова, під час засідання 52-ї позачергової сесії депутати проголосували за присвоєння нових назв топонімам в населених пунктах Коломийської міської територіальної громади. Деталі розкажемо в сюжеті.
Перша сесія Коломийської міської ради у 2024 році тривала трохи більше 20 хвилин. За цей час депутати проголосували за 5 питань порядку денного. Зокрема, одноголосно підтримали перейменування вулиць у Коломий та селах територіальної громади. Вулиця Мамутова та Умачику тепер називається Джерельна. Вулицю Карпатську в селі Саджавка перейменували на вулицю Ігоря Вишенька. Вулицю Шкільну в селі Королівка перейменували на вулицю Героя України Степана Тарабалки. Вулицю Достоєвського поділили на дві. В межах від вулиці Івана Франка до перетину з трасою Н-10 перейменували іменем владики Софрона Дмитерка. Частину вулиці від перехрестя з автодорогу і до її закінчення перейменували в честь давнього поселення Розенгек. Новостворений сквер у середмісті поруч пам'ятника борцям за волю України тепер називається сквер Героїв УПА. Вулиця Івана Шарлая перейменована на вулицю Сергія Ніньовського. Вулицю Південну перейменували на вулицю Ігоря Калина. Вулицю Фабричну перейменували на вулицю Володимира Островського. Частину вулиці Набережної у межах від вулиці Євгена Гребінки до вулиці Олександра Козолія на вулицю Олександра Іванькова. Вулицю Перемоги перейменували на вулицю Володимира Андрійчука. Вулицю Шкільну – на вулицю Валерія Кривди. Аналогічним рішенням 2 роки тому ми завершили в нашій громаді процес декомунізації топонімів наших вулиць і інших об'єктів. Даним рішенням ми завершимо процес деколонізації і дерусифікації. На 52-й позачерговій сесії депутати також звернулися до міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександра Кубракова та голови правління «Укрзалізниці» Євгена Ляшченка. Очільник Коломийської громади каже, що місту необхідне сполучення з румунською Сучавою, а також є потреба у відновленні потяга Коломия-Сигіт. Ще один важливий напрямок розвитку пасажирського руху і активної євроінтеграції українців у доходні часи для країн є призначення нового залізничного маршруту між Коломия та Сучава як до одного з найближчих до України аеропортів. Така концентрація міжнародних залізничних маршрутів спочатку Коломия дасть змогу розвинути на базі нашого міста потужний транспортно-логістичний хаб. Валерія Данилюк, Ніна Лисанюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК. Меморіальну дошку Мирославові Симчичу встановили у Коломиї. Відкрили її на стіні будинку, що на бульварі Лесі Українки, 12. Саме тут жив легендарний сотенний УПА Кривоніс. Вшанувати пам'ять героя України прийшли містяни та родичі. Окрім дружини, на заході були присутні і молодший син та онуки Мирослава Симчича. До слова, старший син Кривоноса зараз боронить країну від окупантів. 10 листопада 2022 року сотенному УПА Кривоносу Мирославу Симчичу у Коломиї вручають найвищу державну нагороду – орден «Золота зірка». Указ президента України про присвоєння пану Мирославу Симчичу звання Герой України. За 2 місяці 5 січня 2023-го Герой України відзначає столітній ювілей, а вже через 2 тижні помирає. За рік після смерті під вікнами його коломийської квартири під гімн України у виконанні оркестру 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на стіні будинку, де він жив, відкривають меморіальну дошку. Нам, браття українці, усміхнеся Бог. Присутні співають гімн УПА. Мирослав Симчич народився 5 січня 1923 року в селі Вижній Березів на Прикарпатті. У 18 років вступив до юнацької організації українських націоналістів. Під псевдо Кривоніс був командиром чоти в Березівській сотні УПА, згодом і сотенним. У свої 22 роки Мирослав командував знаменитим руширським боєм під Космачем. Попри поранення у руку, він довів бій до перемоги. Тоді повстанці знищили близько 400 НКВДистів та генерал майора Дергачова. Та битва була однією з найуспішніших в історії УПА. Як кажу, хлопці, вогонь! Віддаємо шану, честь нашому славному землякові Березунові, який свою сотню під Рушором зумів так організувати, так провести бій майстерно, так блискуче, що вся та банда москальська лишилася там. В тому бою був легко поранений, але не покидав керівного місця свого до кінця бою, аж поки вишикувалася сотня і тричі прокричали
слава, слава, слава. Після цього втрати крові, він втратив свідомість, його понесли на лікування. У збройному підпіллі легендарний сотенний УПА воював майже 6 років. Далі були табори і заслання. В ув'язненні Мирослав Симчич провів 32 роки і 6 місяців. На волю вийшов лише у 1985-му, коли йому було 62. Та навіть після звільнення радянська влада вважала Кривоноса ворогом народу. А він всупереч всьому продовжував боротьбу за незалежність України, займався громадською та просвітницькою роботою. Слава героєві України Мирославу Симчичу, слава коломийцям, які так вшановують його пам'ять славно, і слава Україні! До слова, в день смерті Мирослава Симчича у Коломиї не лише відкрили меморіальну дошку пам'яті, а ще й офіційно, рішенням сесії, назвали сквер «Героїв УПА» у середмісті, який поруч пам'ятника борцям за волю України. Прообразом цього монументу став сотенний УПА Мирослав Симчич. Нагадаємо, наприкінці листопада 2023 року одну із вулиць Запоріжжя назвали на честь видатного українця імені сотні Кривоноса, є й вулиця у Коломиї. Що ми слабші від Росії, не дамо собі ради, це неправда. Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься. На ваших очах ще так само розсиплася Путінська імперія, як попередня совєтська. Марина Максимів, Ніна Лисанюк, Андрій Гарещук, події НТК. Нове стоматологічне обладнання придбали для Коломийського клініко-діагностичного центру. Суму в розмірі 311 тисяч гривень виділили із міського бюджету наприкінці минулого року. Тепер у комунальному медичному центрі всі охочі можуть лікувати зуби з комфортом. Для військових та ветеранів діє програма з безоплатного лікування та протезування. Це нагадує мені Челленджер. Або там Абрамс, 7-1, американський танк, нагадує. Полковник запасу танкіст Петро Богацький по-своєму порівнює старе і нове обладнання у клініко-діагностичному центрі. На попередньому ветерану АТО робили протезування зубів, ну а на цьому вже доробляють фінальні корективи. Бо була проблема з нижньою щелепою, трошки донесли, не поїв, ті зуби поїв. Я це скористався. Робив протезування на старому обладнанні. Добре, враховуючи професіоналіст нашого стоматолога, дантеса Івана Зубника, то взагалі це пробував. І коли ставили слідкування, то перший раз я скористався можливістю. Тільки розвернули його. Я був першим клієнтом. І він каже, до бою, я кажу, нема питань. Стоматолог. А зараз взагалі ласівка. Це просто якась писанка, знаєте. Петро Богацький не тільки сам лікує зуби в клініко-діагностичному центрі, а ще й бойових побратимів запрошує. Тим паче, що це можна зробити на безоплатній основі. Гідка зубна пройшла, я дуже задоволений, по-любому, і своїх побратимів. Рекомендую своїм нашого братства, теж ветеран АТО ООС, скористатися можливістю, каже, везли нове обладнання, супер, хлопці, приходьте лікуйтеся. Іван Жупник – стоматолог клініко-діагностичного центру. Каже, тепер ця установка закриватиме всі потреби кабінету. Навіть я не можу порівнювати з попередньою установкою, стоматологічним кріслом і установкою, тому що це зовсім як небо і земля. По-перше, що тут? Можу сказати те, що можна якісно зробити професійну чистку. Скалір вмонтований, слюновідсмоктувач, пилосос. Порівнюючи також з попередньою, цього в попередній установці не було. Також в даній стоматологічній установці можна регулювати обороти в турбінному, в мікромоторному наконечнику. Ну, дуже багато переваг. Генеральний директор КНП «Клініко-діагностичний центр» зазначає, заклад давно потребував сучасної стоматологічної установки. Тим паче, що тут обслуговуються військовослужбовці. До того ж, Віталій Гурник додає, минулого року міська рада виділила бюджетні кошти не лише на нове обладнання, а й на програму з безоплатного лікування та протезування військових і ветеранів. Військові дії на Сході, я сам знаю, так як військовий бувший теж після повернення сюди, довго займався відновленням зубів. І розумієш, це є велика проблема. І мене почули в міській раді, так, що нам треба створити програму по підтримці. Такі програми є фактично в кожному місті. У нас не було.
Ми виділили перші кошти в минулому році, вона почала працювати, ефективно працювати, і хлопці, наші стоматологи. Один з наших, до речі, стоматологів зараз працює на самому передку, стоматологом теж. Він з 14 року воював і зараз пішов захищати Україну. І роботи у них дуже багато, хлопці потребують стоматологічної допомоги. І я думаю, що це для нас, як для міста, це дуже важливо, що ми не відстаємо від інших і також приймаємо в цьому участь. Минулого року близько 20% від всіх клієнтів стоматкабінету клініку діагностичного центру становили саме ветерани та військовослужбовці, додає Віталій Гурник. Цьогоріч у бюджеті також закладені кошти на безоплатне лікування та протезування захисників. На жаль, цей рік трошки зменшили суму. Так, була запланована сума 360 тисяч, отримали поки що в цьому бюджету 100 тисяч, але я думаю, при перегляді бюджету, бо ці гроші фактично... Це невелика сума на матеріали і на протезування. Відповідно, я думаю, що ми її будемо збільшувати, і депутати підтримують точно, і послуги будуть надаватися в тому об'ємі, який будуть потребувати наші військові. Аби скористатись послугами стоматологічного кабінету клініку діагностичного центру, для початку необхідно записатись на консультативне обстеження. Варто знати, що на протезування для військових є невелика черга, зазначають у медзакладі. Різдвяна зірка пам'яті. На Коломийщині в Спасо-Преображенському Угорницькому монастирі вшанували пам'ять загиблих захисників. Цей поминальний захід проводять уже вдруге з ініціативи високопреосвященнішого митрополита Галицького Андрія, керуючого Івано-Франківською єпархією Православної Церкви України. Участь у заході взяли родини загиблих захисників із Прикарпаття, численне духовенство, керівництво та працівники Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Коломийської районної державної адміністрації та районної ради. Таку акцію, як Різдвяна зірка пам'яті. Ми запрошуємо родини загиблих наших героїв. Тут встановлена стела, де є інформація і фотографії всіх наших загиблих з Коломийського району. Кожного року ми молимося за упокій їхньої душі, за Україну, за наших воїнів. І сьогодні також ми запросили родини загиблих з нашого Коломийського району для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв та освятити, на жаль, нові стели. Особливу молитву сьогодні ми зібралися на цій святій землі, щоб, коли йде Розколяда, щоб і прийти сьогодні, помолитися разом з тими, хто вже там, у тому небесному Вифлеємі. За ці 2 роки вони там колядують. Сьогодні ми бачимо новітніх іродів, які кажуть, чатують на життя того дитяти. Чатують нині на ту державу Україну. Може, вони змінили тільки свою форму, де хто військово, де хто під рясою «Русський мір», але суть одна і та сама. Тому сьогодні кожне село, кожне місто ми маємо святі місця, де, на жаль, сьогодні ми бачимо, що вже свіженасипані могили наших захисників і захисниць. Вони стають місцем тої щирої молитви, але людина живе доти, доки про неї пам'ятає. І сумна родина пішов батько Продовж 3 днів журналісти з всієї України досліджували, як живуть громади Прикарпаття в умовах воєнного стану. Один із днів учасники всеукраїнського прес-туру провели у Коломийській та Матиєвецькій громадах. Громади Прикарпаття в умовах воєнного стану – вікна можливостей. 14 журналістів зі всієї України вивчали досвід господарювання громад Івано-Франківської області. Один з ініціаторів такого туру – Харківський прес-клуб. І ми допомагаємо журналістам з різних регіонів України приїхати в якусь область, познайомитися з досвідом області і розказати своїм читачам, глядачам, слухачам ці всі історії. Тому що ми розуміємо, що у нас дуже велика переселення. Населення сталося, релокувалися підприємства, люди виїхали. І, безперечно, журналістам все одно цікаво, як їх земляків приймають на заході України, десь в якихось більш умовно благополучних районах, тихіших.
Поїздку Коломийщиною журналісти розпочали із Парарова Матеєвецької громади. Тут всі мали нагоду познайомитися із роботою медичної амбулаторії. Голова громади Любомир Веселовський зазначив, наразі в об'єднанні діє 3 медзаклади. Ніде війна, вони хочуть побачити, як живе тилові громади, живуть в стані війни. Ми хочемо показати, що і наш, як ми живемо зараз, як ми приймаємо людей, які переселилися до нас, східних частин України, тому що в нас є поселення переселенців, у нас є компактні жителі, вони живуть у нас у школах, ми зараз їх покажемо. Ми покажемо, що ми працюємо далі над тим, щоб надавати послуги людям якісні. Далі гості відвідали церкву, яку 3 роки тому відкрили у Матеївцях. А ще побували на тренуванні дітей на майданчику зі штучним покриттям. І дуже важливо, щоб ці діти повноцінно розвивалися, щоб ми могли приділити їм всю цю увагу, щоб вони в нас були більш-менш обласкані, щоб вони були росли здібними, щоб вони могли розкрити свої таланти, щоб нам було до них так само. Тому що те, що в дитячих душах зараз, ми теж розуміємо, що у них багато бентегі, хвилювань, і батьки зайняті захистом України, зароблянням грошей, якщо ми говоримо про внутрішньопереміщених осіб. Тобто в усіх складне життя. Після Матеєвецької громади журналісти переїхали до Коломиї. Тут відвідали обласний госпіталь ветеранів війни та волонтерський центр «Нескорена нація». Підсумки підбивали у музеї історії міста за участю влади Коломийщини. Своїми враженнями поділилась координаторка Харківського прес-клубу Людмила Доля. Ми познайомилися з людьми, навіть в волонтерському центрі, ми побули в громадах. І ми побачили, що ми всі працюємо на перемогу. Де б ми не були, і кожен робить те, що може. І це важливо, підзарядити свої батарейки. Вам важливо, що ми приїхали до вас, що приїхали журналісти з усієї України, з різних регіонів. Хочеться це показати. Ми свою енергію привезли, ви нам свою зарядили, в результаті у нас вийшов позитив. Ти хтось один так, може необережно, може невзначай запитав, а чи десь хтось хотів би тут, щоб раптом попасти під, щоб сюди прийшли рашисти. Звичайно, запитувати про це на Західній Україні чи в Західній Україні – це крайньо. Я вважаю, що навіть недоцільно цього запитувати. Але коли ми побували в волонтерському центрі, коли побачили, як волонтерський центр «Нескорена нація» працює, скільки 6 чи 7 цехів, і всі працюють задля перемоги, то я їм так сказала. Бачите, оце вам відповідь на ваше запитання. Завершився всеукраїнський прес-тур в Івано-Франківську. Там журналісти побували на релокованих підприємствах та зустрілися з владою міста. Коломиянка Марина Тимофійчук відкрила трансформаційний центр. Його назва – «Rise Up», що означає «рух вгору». Поштовхом стала участь у конкурсі стартапів від Коломийської міської ради. Марина – одна із 4 переможців, хто отримав 50 тисяч гривень на реалізацію своєї бізнес-ідеї. Що з того вийшло – дивіться далі. Коломиянка Марина Тимофійчук, 23 роки в освіті. Свого часу викладала історію, філософію і соціологію. З 2015-го професійно займається психологією. Ділиться, до літа минулого року тільки мріяла про власну справу. Поштовхом став конкурс стартапів, який провела Коломийська міська рада. Про конкурс стартапів я почула на телебаченні, тобто НТК, коли були новини, і там був ефір, і я про це почула, мене це зацікавило. І в мене була вже від літа ідея розпочати свою справу. Звичайно, що моє сімейні, мій чоловік, моя дитина підтримали мене і сказали: «Мамо, ми тобі допоможемо, давай пробуй». Марина спробувала, в результаті стала однією із 4 переможців, а невдовзі відкрила свій омріяний трансформаційний центр. Стартап дав мені можливість отримати додаткові кошти, отримати якраз оті бажані інструменти, які мені допоможуть у розвитку моєї підприємницької діяльності. Вони були для мене дуже важливі, цих 50 тисяч гривень, тому що я купила проектор і моноблок. Щоб купити це, треба було 57 тисяч гривень. Окрім того, оренда приміщення, парти, все це вартує дуже багато грошей. Не то, що дуже багато, в мене є конкретна калькуляція, скільки я витратила на це, але якраз на проектор і на моноблок мені не вистачало. І цей конкурс стартапів дав мені можливість отримати.
Трансформаційний центр Rise Up працює уже третій місяць. Наразі на постійній основі проходять заняття із двома різновіковими групами дітей. Основна мета такого навчання – підготувати дитину до самостійного життя, розвинути навички емоційного інтелекту, забезпечити прогресивне мислення, сформувати свідомий вибір професії та навчити правилам лідерства. Навчаємо дітей, в першу чергу, це фінансової грамотності, ораторського мистецтва, не боятися, вийшовши навіть перед класом, сказати те, що тобі потрібно. Якщо говоримо про фінансову грамотність, так, ми не вивчаємо економіку, але діти знають, що таке сімейний бюджет, діти знають, що таке скарбничка і як заощаджувати, діти знають, що таке інвестиції і як вони працюють. Ми навіть уже зараз маємо міні-проект і пишемо цілі про те, як можна влітку заробляти свої кошти. Вони вже зробили калькуляцію того, скільки коштує їхня мрія. Вони вже зараз не просто мріють про велосипед, про скейт, про новий телефон. Вони вже знають, скільки це коштує і скільки часу їм на це потрібно. Якщо говорити про основи психології, то емоційний інтелект, він зараз дуже важливий. Діти вчаться розуміти і чути себе, відчувати. За рахунок певних вправ, це все у нас в формі гри відбувається, за рахунок певних вправ дитина вчиться відчувати себе, розвивати емпатію і відчувати тих людей, які навколо неї. До того ж, у розкладі є англійська мова. Сам формат навчань легкий і невимушений, що особливо подобається дітям. Мені тут дуже подобається, я тут дізнаюся дуже багато нового, цікавого, знаходжу нових друзів. Тут подобається, тому що ми тут вчимо не тільки щось одне, а і психологію, і фінансову грамотність, і ораторське мистецтво, і англійську мову. Мені також цікаво все тут. Тут також є ораторське мистецтво, англійська мова, комунікація і психологія. Напевно, найцікавіше для мене – це англійська, тому що я її добре знаю. Мені тут дуже подобається, тому що тут усі дуже добрі, ну, ніхто нікого не засуджує. Тут прикольно. Мені дуже подобається ці заняття, тут багато чого корисного навчають, як все за себе, дуже добре, мені подобається. Трансформаційний центр Rise Up Марина Тимофійчук називає сімейним бізнесом. Каже, підтримка рідних неабияк надихає і допомагає. Моя дочка – це SMM, вона веде сторінку, вона займається рекламою. Чоловік підтримує мене тим, що він відповідає на телефонні дзвінки, може також відписувати. І мої подруги, вони мене підтримують тут як асистенти мої. Так? Тобто вони проводять разом зі мною заняття, бо тому що особливо молодша група потребує підтримки, бо є дітки, яким по 5 років. Зараз навчання для дітей у Rise Up відбувається у суботу та неділю. Найближчим часом засновниця трансформаційного центру планує запустити курс і для дорослих. З 5 лютого набираю курс для дорослих. Уже є люди, які реєструються. Переважно це жінки. Також проводяться одноденні тренінги, одноденні заняття тренінги, де видаємо сертифікат, і людина може отримати певні навички, скіли, які їй потрібно. Для мене є дуже важливим це підтримувати людей. Я не знаю, як так пішло, але ще з дитинства служіння людям – це моє. Не просто служити людям, але допомогти цій людині. Це може бути не просто там слово-діло, можна просто помовчати, послухати людину, вислухати людину. І от це служіння, воно тут максимально проявляється. Так, в освітньому закладі ти також робиш багато добра, але тут це є конкретне служіння конкретним людям, і від цього я отримую задоволення. Більше інформації з анонсом подій Трансформаційного центру Rise Up шукайте на сайті та офіційних сторінках в соцмережах. Мар'яна Мацьків, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК». Чверть століття відзначив хор Коломийського катедрального собору Преображення Христового «Світло Тавору». З нагоди 25-річного ювілею хористи влаштували благодійний концерт «Дай Бог діждати року нового». Усі виручені кошти спрямували на допомогу військовим. Коломийський собор Преображення Христового наповнюється людьми. Йдуть послухати хорове мистецтво колективу «Світло Тавору», якому цьогоріч виповнюється 25 років. Прийшли на концерт, поглянути. Я хочу послухати, чого вони досягли. Вони ж їм вже 25 років. Такий сумний воєнний час нам. Радість будуть люди доставляти. Це просто прекрасно. Прекрасний хор, прекрасні голоси. Насолодитися духовним співом прийшов і владика Василь Васюк. Христос воскресе!
Це є прикраса нашого міста Коломия. Чверть століття цьому хорові. За цим стоїть велика праця владики Павла, владики Миколая, митрополита Володимира. Вони головними є тими, що цей хор формували, збирали цих митців, об'єдналися надією, тою метою створити для Коломиї щось доброго. 23 роки із 25 хором «Світло та вору» керує Світлана Гаргат. До неї цим займалися Ірина Ярошенко та Ігор Зінчук. Наш хор в першу чергу виконує місію духовну, бо кожну неділю на богослужіннях приймаємо участь у святій літургії. Це наша основна така місія. Прикрашаємо божественну літургію. Окрім Коломийського храму, хор часто співає на різноманітних заходах Коломийської громади та Прикарпаття загалом. Також колектив виступає і за кордоном. І Німеччина, і Франція, і Австрія, і Іспанія були в найвеличніших храмах. Польща, Румунія, де ми виконували божественні літургії. Співали навіть у найбільшій святині у Римі, базиліці святого Петра. Окрім духовних пісень, у репертуарі хору є і патріотичні. У нас вже зараз понад 30 людей нараховується. В основному люди з музичною освітою. Є навіть і лікарі, але початкова музична освіта обов'язково мусить бути, тому що ми виконуємо досить такі важкі твори, і в нотній грамоті має орієнтуватися кожен учасник. У нас багатоголосний хор, сопрани, альти, тенори, баси, але є такі твори, де йде поділ, то це виходить навіть деколи і 6-8 голосця. З нагоди 25-річчя колективу хористи підготували особливу програму. У Величному катедральному соборі Преображення Христового виконали духовні пісні, твори видатних класиків та сучасних авторів, колядки та щедрівки. Ми, коли думали, як назвати наш ювілейний концерт, було багато пропозицій. І врешті-решт у нас є колядка «Будьте здорові, ми вже йдемо». І там є слова «Дай Бог діждати року нового». То ця назва «Дай Бог діждати року нового», вона зараз дуже актуальна. І саме ми вибрали оцю фразу для назви. До слова, захід був благодійним. Першочергово до скриньки вкинули свої внески учасники хору «Світло та вору». Так само запропонували глядачам долучитися до важливої справи – фінансово підтримати наших військових. Тому що завдяки їм ми, власне, сьогодні можемо заспівати свою програму. Наша зараз основна місія – це молитва, яка допоможе вигнати ненависного ворога з нашої батьківщини. Ця молитва, їхній спів, маю на увазі, є підсиленням для наших воїнів, котрі сьогодні в сніг, в холод, в дощ є там на самій передовій лінії. Марина Максимів, Андрій Гарашчук, «Події. НТК». 115-річчя з дня народження Марії Примаченко відзначили у Коломиї. У тутешній художній школі влаштували тематичну виставку робіт учнів, які надихнулись мистецтвом української художниці, представниці наївного мистецтва. Курс з вивчення життя та творчості Марії Примаченко проходять усі учні, які навчаються у Коломийській художній школі імені Ярослава Пстрака. 12-річна Богдана Слободян каже, вражена творчістю мисткині. Її роботи надзвичайні, вони зачаровують своїм виглядом. Вони багато чого можуть про неї саму сказати, про її внутрішній світ, про її світобачення. Дівчинка так надихнулася полотнами Марії Примаченко, що на основі картин художниці створила свою роботу. Це риба, яка живе своїм життям, займається своїми справами, тільки вона трішки відрізняється від навколишніх. У Коломийській художній школі вирішили влаштувати виставку з робіт учнів, які намалювали дивакуватих тварин. Діти малюють на основі її малюнків, створюють своїх власних фантастичних звірів. Їм цікаво малювати такі речі, вони більш розвивають їхню фантазію. З нагоди 115 років з дня народження Марії Примаченко у Коломийській художній школі, окрім виставки тематичних робіт учнів, провели також урок-лекцію про Марію Примаченко, а ще переглянули мультфільм про знану українську мисткиню.
Марципанчик. У Коломиї створили кулінарний клуб. Його ідейниця – бібліотекарка Любов Самуляк. Власне, засідання цього клубу прихильників кухні відбувається у бібліотеці філії для дорослих. Учасники клубу зустрічаються щомісяця і обговорюють приготування різноманітних страв, зокрема і автентичних українських. Любов Самуляк вже понад 30 років працює бібліотекаркою. Каже, дуже любить свою роботу та має ще одне захоплення і справу для душі. Обожнює готувати, випікати, втілювати нові і цікаві рецепти та залюбки ділиться своїм кулінарним досвідом. Тому вирішила зібрати однодумців і заснувати невеличкий кулінарний клуб. При бібліотеці я вирішила створити такий клуб любителів кулінарії. Хто цікавиться, любить готувати, любить варити, любить випікати. Засідання відбувається щомісяця. Кожного разу такі зустрічі тематичні, продовжує Любов Самуляк. Наприклад, день піци, день вареників, день сала. Не оминають увагою і автентичні українські страви, зокрема, притаманні Коломийщині. Саме на цьому засіданні обговорюють давні рецепти із бабусиних скринь. Наші предки, що там було? В магазинах нічого такого не було. Готували з того, що було вдома, що вирощували. Квасоля, капуста, мука кукурудзяна, сир, сметана, яйця. Обговорюють страви і кулінарні традиції інших регіонів України. Адже серед учасників кулінарного клубу чимало внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Коломиї. Пані Ірина Вінц через війну покинула рідну оселю в Енергодарі і вже майже 2 роки мешкає у Коломиї. Зізнається, такі зустрічі у кулінарному клубі – можливість відволіктися у такі буремні часи. Вивчила деякі блюда, я дивуюся з тих випічок. Я знаю, що дівчата Гуцульщина і ваші дуже добрі гості. Випікаєте дуже смачну випічку. І в цьому я підтверджуюсь, і тому я тут з друзями своїми. Я знайшла і задоволення, і я дуже хотіла побувати в Коломиї, в цьому краї. Учасниці клубу «Марципанчик» запрошують усіх, хто не байдужий до смаколиків та кулінарії, долучатись до засідань. Нагадаємо, вони відбуваються у Коломийській бібліотеці філії для дорослих, що на бульварі Лесі Українки. Пам'яті Петра Федоровича. У Коломиї відбувся обласний чемпіонат з класичного жиму лежачи. Участь взяли майже 60 спортсменів із Прикарпаття. Краще поїдуть на чемпіонат України у складі збірної області. Ми традиційно в січні проводимо чемпіонати області, присвячені пам'яті Петра Івановича Федоровича. На жаль, він вже багато років як пішов від нас, але його життя – оце є спортивний комплекс, оце його життя. І він вкладав свою душу, свої сили в побудову цього комплексу. І вже не один рік ми проводимо змагання, присвячені його пам'яті. На ці змагання приїхали спортсмени з 8 районів нашої області. Біля 60 учасників цих змагань – це є досить велика кількість, незважаючи на таку складну ситуацію, яка у нас в державі. Ми щиро раді, що хлопці, дівчата там можуть тренуватись, мають можливість тренуватись і ще й виступати на змаганнях. По підсумках цих змагань буде відібрана збірна команда області, яка буде представляти наш край на чемпіонаті України, який так само відбудеться у нас в Коломиї в лютому місяці. Ми дуже раді, що багато сильних спортсменів змогли приїхати і виступити, і показати свої найкращі результати. І це все, про що встигаємо розповісти. Нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить! Слава Україні!